театр вийшов на роботу в серпні місяця і одразу приступив до роботи. Була театром разом такий проєкт, започаткований обласним відділенням культури, до якого залучилась філармонія і наш театр. Це благодійний концерт, який відбувається в нашій області, в кожному районному центрі, в селах. І кошти від цих концертів зразу на сцені збираються і віддаються тим сім'ям, які постраждали від АТО. І це дуже серйозна така акція, яка відбувається по сьогоднішній день і яка ще буде продовжуватися на протязі жовтня. І нашим колективом разом з філармонією вже об'їздено більше 20 концертів зіграно і ще планується зіграти. І зібрано багато коштів. На сьогоднішній день це більше 200 тисяч гривнів. І ще вже більше 300 на сьогоднішній день, більше 300 тисяч гривнів. От, власне, група акторів, а це немало, в цьому концерті зайнято 12 акторів нашого театру. І паралельно, звичайно, йде робота, тобто, не заважаючи, спланувалося так, щоб благодійні концерти в жодному разі не заважали тій роботі, яка сьогодні ведеться до відкриття театрального сезону.